Вітаю, друзі! Я все ще в магазині зброї «Прапорщик» на Січовий 381, і просто великий асортимент від фірми «Чапа» зброї заїхав. Як бачите, тут «Чапа Блек Ріно», «Чорний носоріг». «Чорний носоріг» – що ж це таке? Давайте подивимося. По-перше, він йде в такому класному кейсі. Тут ще якісь віконці є, ось тут на кейсі можна якісь вкладувати документи, але я відкрию коробочку і сподіваюся, що вам буде видно, як воно тут все складено. Дивіться, який зразок, тобто лежить ремінь, ще можна додаткові якісь зробити відділи, тут кейс, що це таке? Мішочок. Чистка, масленка, тут спідлодер на магазин, додатковий магазин, до речі, в комплекті два магазини практично на всі зразки йде. Але в чому прикол, я вам спробую ближче трошки показати, тут своєрідний магазин. Він, можливо, і виглядає спочатку як глоковський, але це не так. Якщо звернете увагу, видно, що він скошений на один бік. Тобто, ну, глоковський магазин ми, звичайно, пробували втикнути, він не стає, на жаль. Єдине, що трохи специфічне буде заряджання. Тобто, з допомогою спідлодера, можливо, воно буде краще працювати, але можуть бути нюанси. Треба, щоб розпрацювалось трохи. Так, це що? Прицільні пристрої, до речі, складні, складання, не складні, вони доволі прості, вони пластикові, але вони складні. Ну і подивимося сам, з дозволу сказати, ПП. Пістолет-кулемет CBR-9R. Тобто це зразок в калібрі 9х21. Від цієї фірми, і ну, чапа є чапа. Таке своєрідне, як то кажуть, ніхто подібного не виробляє. Тут, до речі, написано «Чапа Блек Ріно», «Чорний носоріг». Так, що тут ще цікавого? «Чапа Файрармс», номер, варнінг, читайте мануал, ля-ля-ля, і бла-бла-бла. От так от виглядає ця залізяка. Дуже, я б сказав, масивний, може здатися глушник, саунд-модератор, але це фальш-труба, просто для краси, тому що тут довжелезний ствол аж від самого патроника, і він йде до зрізу самого глушника. Сподіваюсь, вам видно, тут на зрізі видно схід нарізів, тому це просто весь довгий ствол. Ну, воно, мабуть, скручується все-таки, але я не буду зараз скручувати. Розкладна рукоятка. Чимось нагадує МП7, МП9 і таке інше. Але, на жаль, не складний приклад. Приклад – це просто дві смужки металу на кінці. Така п'ятка коротенька, і, чесно кажучи, я не бачу нічого, що, можливо, сюди могло б надіватися, щоб можна було зробити його більшим. Але, чесно кажучи, воно тут не потрібно. Його взагалі можна скрутити і зняти. От, до речі, якщо його зняти, чи буде він стріляти? Звичайно, буде, тому що це не складний приклад. Чекайте, він просто є якби направлянки, і по ідеї таке відчуття, що є версія складна, але тут, якщо подивитись, складана версія, якщо подивитись, то тут просто законтрено цими гвинтами, і цей приклад не складається, тому що в нього і виходять сюди ці смужки, вони йому просто не дадуть скластись. Так, а що це знизу? Заважі такі цікаві. Не знаю, що знизу заважив, чесно кажучи, я тільки сьогодні його побачив, і треба розбиратись. Дивіться, якщо звернути увагу,
є, якби, я думаю, що це антапка, воно працює на якісь складання. Можливо, це щось для розбирання або ще щось. А, тут ось ще є якась педалька, важіль і таке інше. Так, коробка, здається, це алюміній, а низ, ловер, це все пластик. Рукоятка, нижня частина пластик, і оця передня частина теж пластик. Тобто воно відкривається, як бачите, тут є якась вісь, по ідеї воно просто повинно відкриватися. Таким чином. По ідеї повинна відкриватись просто вверх коробка, я так думаю. Ну я не буду зараз лазити. А, тут ось є. А ну чекайте. Ага. Все. Ну, як то кажуть, розібрались, дивіться. Це я розібрався, що це для розбирання. Тобто сюди вставляється пін, який тримається, і оцей важіль, це важіль, який блокує просто випадання піна. От я його поставив назад, все, він стоїть. І кришка не відкривається. Спереду теж є петля для ременя. Тут, здається, на карабінах. Так, бачите, тут карабінчики такі. Я навіть діставати не буду, хай так і є. Що цікавого? На жаль, не амбідекстер, тільки з лівого боку є переводчик запобіжника. Він наче й намальований три положення, але насправді їх тільки два. І щоб його поставити, треба звести. Звести затвор. Щоб звести затвор, треба зробити отак. Нічого не нагадує. Правильно, нагадує кріс-вектор. Ручка, яка складається, її треба відтягнути і таким чином. Затвор стає на затворну затримку. До речі, єдине, в чому є амбідекстерність, це ось цей важіль. Він є справа, він є зліва. Це скидання затворної затримки. Дивіться. І пішов затвор вперед з рукояткою. Єдиний мінус, то можливо повинна бігати рукоятка. Але я думаю, що вона бігати не буде. Ні, вона не буде бігати, тому що тут просто штовхач з ручкою, він відтягується і складається вперед. Затвор стоїть в задньому положенні на затворній затримці, і він рухається окремо. Тобто рукоятка рухатися не буде. Зверху є планка пікатіні, здається, фрезерований алюміній, на передній частині пластик, вражає. Також такий низькопрофільний мушка і цілик з світонакопичувальними елементами. Доволі класно зараз воно світиться, цілитись. Зручно через прорізь в самій планці пікатіні. Все, що можна зробити. Дві планочки знизу, зліва, справа, навколо рукоятки. І тут ще є такі важіль поряд із затворною затримкою. Але я, як то кажуть, в душі не знаю, що воно таке. Треба розбиратись, дивитися, що це за важіль. Можливо, він натискається, щоб повністю просто зняти ствольну коробку. Так, з приводу запобіжника. Тепер його можна встановити, тобто запобіжник не включається як VARO 15, якщо у вас не зведений короб, не зведений затвор, то запобіжник не вмикається. От зараз навіть затвор спущений і запобіжник можна увімкнути. Окрім запобіжника фізичного, є ще напівавтоматичний запобіжник, тобто, ну, як глук. Якщо ви його не натиснете, то він не протиснеться. Так, по-перше, давайте знімемо запобіжника. Я спробую без запобіжника натиснути. Нічого не відбувається. А так відбувається. Скоріше за все, коробкова схема якась, можливо. А, я ж його розбирав, а чого я не глянув, там короб чи не короб. Зараз, секунду. Ні, тут не короб, тут ударникова схема. Ого, три пружини. Три пружини.
і 3 пружини. Так, зараз. Магазин, до речі, скидається просто кнопкою. Можливо, кнопку можна переставляти справа наліво, зліва направо, тому що зачіпить для засідки магазину є з обох боків. Тобто кнопку можна перекинути на лівшу-правшу. Єдине, що якщо шульга буде стріляти, то йому доведеться, наприклад, палець знімати, щоб таким чином вмикати-вимикати запобіжник, тому що, як я сказав, справа його немає, але логічно, що його можна переставити просто на правий бік, перевернувши. Він двосторонній. А я думаю, чого тут два положення так поправили, три, вірніше. Тому що його можна перекинути, і таким чином цей зразок досить ймовірно можна навіть назвати амбідекстерним, тобто він може бути адаптований як для шульги, так і для звичайних людей. Таким чином. Ну, по вазі трошки вагає. Не знаю, скільки в нього там в характеристиках написано, але я б сказав, що десь кілограми 2,5, мабуть, є в ньому. І на одній руці довго його не потримають. Але от в плані утримання двома руками і упору в плечі дуже навіть непогано. Ну, такий зразок доволі цікавий і харизматичний, я б сказав. Тому, кому цікаво, ціни не знаю, ціну ще не почепили. Але якщо вам цікаво, цей зразок, передня рукоятка складається натисканням на кнопку таким чином. Кому цікаво, ви можете завжди прийти в магазин «Прапорщик» на Січових Стрільців. Хлопці тут завжди вам щось покажуть, пояснять, розкажуть і допоможуть. І якщо ви захочете оформити покупку, то вам зразу допоможуть тут на місці і оформити документи. Перелік документів, яких треба для цивільних і для військових. Кому цікаво, заходьте в чат або до мене, або в чат зброєвого магазину «Прапорщик». Там, я думаю, вам розкажуть, які треба документи. До речі, вибірка в коробці, якщо стоять прицільні. Тільки все класно зроблено, продумано. На цьому все. Дякую за увагу. Нагадую, що від фірми «Чапа», від «Чапа Армамент», багато заїхало зразків, і ви можете їх побачити тут в магазині «Прапорщик». Я по можливості просто коротенько вам показую, як то кажуть, для затравочки. Якщо вам цікаво, прийдете, самі помацаєте, зрозумієте, треба вам, не треба. Ну, якщо захочете, можете сказати, що ви прийшли від Андрія Забіла, і вам зроблять знижечку більше, ніж звичайним покупцям. Так що заходьте до мене в чат, підписуйтесь на мої соцмережі. Ну і підписуйтесь на канал, а хто хоче, можете, як то кажуть, зайти, задонатити на, що там, коротше, на каву є такий сервіс. Або можете стати спонсорами на Ютубі, або на Патреоні. Краще на Ютубі. На цьому все. Дякую за увагу. До нової зустрічі.